Іван Франко, Лис Микита. За редакцією Максима Рильського. Пісня перша. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, мов ючина у вінку. Ожили луги, діброви, повно гамору, розмови і пісень чагарнику. Лев, що цар є над звірами, пише листи з печатками, розсилає на весь світ. В тих листах велить він строго, щоб посходились до нього вмить увесь звірячий рід. Ось йдуть вони юрбами, ті без хвості, ті з хвостами, все, що виє, гавка, квака. Лиш один, мов, і не чує, в своїм замку знає, ночує. Лис Микита, розбишак. Ой, недаром він сховався. Певне, слухать побоявся, що звірячий скаже люд. А тим часом у столиці цар засів біля цариці, щоб творити звір'ям суд. Перший вийшов вовк неситий. Царю, каже, від Микити вже мені хоч пропадать. Діток моїх б'є, кусає, а вовчицю обмовляє, так що й сором повідать. А й мене, хіба ж то чесно, як він хитро й облесно мало в гріб раз не ввігнав. Це було ще того разу, як я з царського указу мировим суддею став. От до мене вбіг Микита. Вовче, справа знаменита. Ось 4 барани, батько їх умер недавно і лишив їм поле славне. На твій суд прийшли вони. Бачиш, почали сваритись, як тим полем поділитись. Землеміра в них нема. Я тобі пораджу щиро, будь ти їм за землеміра. Праця буде не дарма. Втішився, нема що крити. Бачите, баранів мирити дуже я люблю над все. І як зроблю їм справу в полі, то вам жоден з них ніколи скарг ніяких не внесе. От я швидко збираюся, з баранами вітаюся, хлопці повні як стручки. Ну, бо, хлопці, поспішимо, землю міряти ходімо, маєте кілки, дрючки. Все є, кажуть, все готове. Вийшли в поле баранове, стали міряти, ні не йде. Тут за много, там за мало, вшир не хочуть, здовж не стало, не погодяться ніде. Далі, каже Лис Микита, тут одна лиш стежка бита вас до правди приведе. Вовче, стань на середині, а з них кожний всій хвилині на ріхни вихай іде. Станьте й сійте там спокійно, кожен з вас пильнуй подвійно, як я крикнув вирушай, то до пана вовка кожен найскоріш, як тільки може, в ту хвилину підбігай. Хто найшвидше дочвалає, вовка з місця геть зіпхає, ма тебе найбільшу часть. Зрозуміли? Зрозуміли. Ну, ставайте ж і за діло, най вам Бог добігти дасть. Всередині став я радий, і не думавши про зраду, а Микита на межі мало з осміху не присне. Як не гавкне, як не свисне, раз, два, три, а враз біжи. Ледве крикнули з Микита, гей, як рушили з копита барани у той сам час, як забилися докупи, то немов 4 ступи в мене гопнули на раз. Як ударили щосили, думав я, що розчавили, на макуху потовкли. Я лиш зойкнув, закрутився, та й на землю покотився. Очі кров'ю запливли. Та прокляті барниська, не вважають, що смерть близька, що зумліли я лежу. Все й рогами звідти пхає, той противний бік штовхає, щоб посунути межу. Довго ще так правувались, що хвилину розбігались, та й рогами в мене бух! А Микита той собака реготав, аж лазив рака, що так з мене перли дух. Ой, лиха ж була година. Проминуло б ще хвилина вбив вовка барани. Та якраз моя вовчиця тут надбігла подивитися, аж тоді вони втекли.